Найбільша катастрофа – відсутність питної води загрожує Україні через нестачу хлору. Єдине підприємство, яке його виробляло, «Дніпроазот», місяць тому зупинилося через різке підвищення цін на газ. І нині регіони, які використовували хлор для знезараження, викручуються як можуть. Хто має запаси, хто терміново закупив за кордоном, та питання, що буде далі. Воду з крану Марія використовує лише для побутових потреб. Варити їсти на ній не ризикують і її батьки. Аби знезаразити для споживачів воду, Дніпро закупив рідкий хлор заздалегідь. Запасів є ще на 9 днів. Крім того, у місто прибули додаткові 7 контейнерів з-за кордону. Ми не спитуємо, не чекаємо ніяких неприятностей з поставками. З учетом доставки растаможки хлор, який поставляється за рубежа, це Венгрія, Румунія, його орієнтовна чекаємо стоїмость десь буде порядка 38-39 тисяч гривень за одну тонну. А ось підприємство, яке забезпечує Дніпропетровську область, напередодні заявило про надзвичайну ситуацію і можливе припинення водопостачання у Дніпрі, Кам'янську, Верхньодніпровську та довколишніх трьох районах. За ніч сюди привезли першу партію рідкого хлору з-за кордону. 5 тисяч тонн реагенту закупили у Румунії. Цього вистачить на декілька днів. Ежесуточно ми використовуємо не менше 3 тонн жидкого хлору. Є определенні проблеми, зв'язані з логістикою. Спецтранспорту, яким можна перевозити небезпечну речовину, в достатній кількості немає. Це головна проблема поставки реагенту, твердять комунальники. Ситуація з водопостачанням загрозлива у Черкасах. Рідкого хлору вистачить до кінця липня. Якщо почнеться спека, якість води в річці погіршиться. Реагенту потрібно буде більше. Це частина повних, частина пустих. Тобто контейнери всі храняться тут, да, тобто там, де пустий. Тобто, грубо говоря, там порядка 12-15 контейнерів, тут контейнер на півтора дня. Плюс-мінус. Питну воду підвозитимуть цистернами або даватимуть за графіком. Це найгірші варіанти, якщо хлор не з'явиться. Комунальники готові шукати закордонних постачальників. Та в Черкасах задумалися над будівництвом мінізаводу з виробництва замінника хлору. Це може коштувати 28-30 мільйонів гривень. Електролізна з використанням от такого методу, який дасть можливість получати оксидант і відійти від хлору. Тобто поварена сіль шляхом електролізу розкладається і виходить, ну, в принципі, той же самий хлор. У місті така ситуація з водоочищенням уперше. Підприємства, які беруть воду з поверхневих джерел, не можуть перейти на інші реагенти. Тож сподіваються, що приватне підприємство-монополіст, яке так гучно закрилось через підвищення ціни на газ, таки запрацює. Ірина Цимбал, Христина Венгляускайте, Факти ICTV.